Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму на Радіо День на Українському радіо Миколаїв. Нас можна слухати на радіохвилі 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайську. Також наша програма виходить на телеканалі UA Миколаїв. А згодом запис Радіо Дня можна буде переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 6 жовтня, вівторок, на студійному годиннику 17 година 20 хвилин. І у програмі «Радіо День» говоримо про Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації людей з інвалідністю 18+. Приводом для розмови на цю тему стала публікація у мережі Facebook на сторінці Наталі Семенець. Вона є заступницею голови Ради громадської організації «Усмішка дитини» і матір'ю дитини з інвалідністю. Далі я процитую цю публікацію. «Минуло 3 роки, а віз і нині там. Є відчуття, що нікому це не потрібно, ніхто не хоче морочитися. Пропонується якась міфічна альтернатива при тер-центрі на 10 осіб. Мені соромно, що людей за людей не вважають». Мене зацікавила ця публікація, до речі, ще трішки нижче пані Наталя виставила світлини 3-річної давності, коли у 2017 році у вересні місяці відбувалося засідання Миколаївської міської ради, де прийняли рішення саме 28 вересня депутати у ході 26-ї чергової сесії Миколаївської міської ради відповідно до положення центру, що в цьому закладі на безоплатній основі протягом дня перебуватимуть діти та молодь з функціональними обмеженнями віком від 16 до 35 років. Діяльність центру буде спрямована на відновлення та підтримку їх фізичного та психологічного стану, адаптацію в інтеграцію в суспільство, а у разі потреби та фінансових можливостей для відвідувачів буде організовано транспортне обслуговування. І як ви зрозуміли, Наталя написала, що віз і нині там. В чому суть проблеми? Що сталося в центрі з останніх подій, про які ми далі будемо говорити? І що, можливо, обурило так пані Наталю? Я пропоную послухати. Алло, пані Наталю, доброго вечора. Добрий вечір. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, ми прочитали допис. Що спонукало вас написати таку публікацію? Вона, я так зрозуміла, обурила вас. Що саме в центрі відбувається не так? Чи, можливо, нічого не відбувається? Ну, скажу вам так, що пройшло 3 роки з того моменту, як було прийнято рішення сесії о створенні такого центру. Це дуже немаленький срок. Плюс мы весной начали, скажем так, активно обсуждать этот вопрос с властями. Были обращения от родителей и на Министерство соцполитики, и в департамент, и на мэра, на что у меня есть официальные ответы, где пишется о том, что проводят круглые столы, обсуждения, будут вноситься изменения в программу социального защиты. Ну, на данный момент, к сожалению, ничего не происходит. Да, я являюсь еще и членом рабочей группы по центру 18+, для людей с инвалидностью. Последнее заседание было в августе месяце. То есть уже октябрь нас никто не приглашал, мы ни о чем не общались, видно, не о чем говорить. Просто люди, родители, которые проживают в таких условиях, с такими детками, они нуждаются в поддержке. Не, мы зрозуміли, не пані Наталі, тобто конкретних дій за 3 роки нічого не відбулося. Вибори. І це вас обурює, що час іде, проблема не вирішується, правильно я розумію? Для сім'ї з дітьми з інвалідністю завжди. Мені би хотілося більше мечтати о том, щоб мій ребенок, куди він поступить, де він буде працювати, как он меня поддержит, когда я буду в этом нуждаться, когда я буду старенькая. Но, к сожалению, я должна сейчас думать о том, как будет
как мы будем жить с моим ребенком, когда ему исполнится 18 лет. К сожалению, дякую вам, пані Наталю, ми зрозуміли вашу проблему, ваш біль. Тож далі у програмі «Радіо День» сьогодні ми говоримо: Миколаївський центр 18+, ілюзія чи реальність? І на розмову, до розмови на цю тему ми запросили Яніну Ковальчук, це директорка громадської організації «Діалог». Доброго вечора, пані Яніно. У нас є коментарі і директора цього центру, і директора департаменту Миколаївського міського центру і директора департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. Все це згодом. Я хочу зазначити, що нещодавно, саме 18 серпня, ми в студії зустрічалися з новопризначеним директором Євгеном Воробйовим, який розповідав про майбутні такі перспективні плани щодо цієї роботи. І була надія на те, що вже ситуація зрушилася з місця. Ну, як ми зрозуміли, не так все сталося, як гадалося. Але перше, що варто зауважити, я зателефонувала до Сергія Василенка, директора департаменту, і поцікавилася, що наразі відбувається, чи дійсно віз і нині там, і нічого за цей час не робиться. Перше, на що пан Сергій сказав зауважити, це щодо гранту. Не треба плутати 2017 рік і 2020. Чому саме, пропоную послухати пана Сергія. Був такий проєкт і грант з американцями по будівництву центру на вулиці Спаській на базі колишньої школи. І під цей проєкт, під цей грант було написано положення, по якимось причинам цей грант не реалізувався. І це питання на 3 роки завмер. Ось так прокоментували. 2017 рік, були 3 роки тому назад, був грант, грошей немає, ну за це пан Сергій не відповідає, тому що він не мав тоді ніякого відношення, але це було в 2017 році. Що зараз наразі відбувається в 2020 році? До публікації пані Наталі Семенець, про яку ми щойно згадували, читаємо під назвом коментарі. Артем Грозов. Депутати прийняли всі необхідні рішення, однак процес так і не зрушився з місця. Мабуть, чиновники не хочуть перепрацьовувати. Інша людина пише, Світлана, дуже шкода, тим більше напередодні виборів нашим діткам ніхто не допоможе і не займатиметься ними. Інша, Алла Пшенична, бувають спогади приємні, а цей день увійшов в історію міста, як добре сформована думка і мета, 3 знаки оклику, тобто мета була хороша, а на втілення вже сил, бажання, коштів не вистачило, ну і багато чого. Ось такі сумні коментарі, радісних немає. Пані Яніно, скажіть, будь ласка, чи наразі, на вашу думку, дійсно все так погано і робота не зрушилася з місця травень, червень, липень, тому що ми розпочинали говорити про те, як усмішка дитини, батьки зініціювали дописи на прохання звернути увагу на їхню проблему і саме на роботу цього центру. Нічого не змінилося? Вы знаете, добрый вечер еще раз. Я хочу сказать, что у нас, к сожалению, не сформировалась та самая группа людей, которым это очень нужно. Вот это первое. Что такое группа людей? Крім батьків будемо казати, бо батькам це необхідно. Вот я вам хочу сказать, так сказать, обо всех категориях. Это и родители. Это и там, громадские организации, это и власть. То есть все должно быть, у всех должно совпасть одно и то же желание. Мы хотим это сделать. К сожалению, это не собралась та самая критическая масса, которой это необходимо. По поводу родителей, я должна вам сказать такой момент. Мы работаем с родителями, мы работаем с разными организациями. У нас, к сожалению, нет общего видения этого центра. Вот в чем дело, понимаете? Одни говорят одно, другие говорят другое. Вот то положение, которое было заложено в 2017 году, оно фактически не соответствует тому положению, которое необходимо Николаю. Вот, ну и уже в 2020 году. Уже в 2020 году, да. Поэтому, вот понимаете, вот до тех пор, пока все не сойдется, ничего не сложится. Но само собой оно не зійдеться. Оно, конечно. Поэтому здесь очень важно, чтобы подключались те люди. В данный момент я считаю, что нужны именно в том числе и альтруисты. Вот. Но без финансирования сделать ничего нельзя. И здесь должна быть политическая воля тех людей, у которых есть финансирование, у которых есть деньги. Вот.
важелі, так? Конечно, конечно. Ну, щодо важелів, я думаю, що директор департаменту праці та соціального захисту, саме Сергій Василенко, якого ми згадували, він має безпосереднє відношення. І я зателефонувала і поцікавилася в нього, що зроблено наразі за цей період. Все-таки 12 червня було засідання, комісія обговорювала питання. Що змінилося за цей період? Чи до сих пір віси нині там, як каже пані Наталя? Пропоную послухати пана Сергія Василенка. Те положення, яке було розроблено і прийнято на сесії по створенню центру, це малось на увазі, був такий проєкт і грант з американцями по будівництву центру на вулиці Спаській на базі колишньої школи. І під цей проєкт, під цей грант було написано положення, по якимось причинам цей грант не реалізувався. І це питання на 3 роки завмер. Будівництво і створення центру – це не процес одного дня, тому що це все треба зробити документально. І в першу чергу ми розуміємо, що так як ця будівля була передана в грудні місяці, то фінансування під цей центр не закладувалось взагалі. І ми повинні розуміти, що ця будівля на Багаяворонському планувалася не для центру осіб з інвалідністю і молоді, а планувалася для наших безхатченків. І ми згадали, що положення про цей центр на сесії було прийнято. Ми, щоб не утворювати новий велосипед, взяли за основу це положення і почали покроково йти по будівництву цього центру. Щоб мати фінансування, треба змінити програму. Ми звернулися до нашого управління капітального будівництва, щоб вони вислали комісію. За її підсумками вони написали на листа на міського голову, що не має доцільності там нічого будувати, тому що не витримає сама будівля. Ми ж як державні структури, ми повинні проводити експертизу і більше схилятися до рішення комісії, як фахівців. Питання з будівлею залишилось відкритим. На сесії 17.09 було прийнято фінансування. На жаль, дана сесія, коли депутати приймали перерозподіл, вони не затвердили ніяких інших питань, крім фінансування заробітної плати. Враховуючи, що поки що центру немає, і ми поступово йдемо всіма цими кроками, то на цій сесії поки що був затверджений штат, щоб вони узаконили, зареєстрували цю установу, щоб вони почали розробляти нові штати і подали в проєкт бюджету 21-го року фінансування цього центру. Тому по всім цим крокам зараз ми поступово рухаємось. Ми подаємо зараз на цьому тижні пропозиції бюджет 21-го року. Тож, пан Сергій сказав так, покроково рухаються. Перше, що визначено питання із директором, питання щодо будівлі. І будівля на Богоявленському 10, про яку говорили ми минулого разу і не один ефір. Я так зрозуміла... Вже умерла. Так, зі слів пана Сергія, вона вже така залишається відкритим, але я так зрозуміла, що її вже просто цю думку полишають. До речі, хочу зазначити, що в ефірі на сторінці у мережі Фейсбук на сторінці Олександр Сіткевич, мер Миколаєва, саме Олександр Федорович прокоментував щодо будівлі на Богоявленському 10. Її вже як такої для центру не розглядають, а розглядають ріг Спаської та Садової. Це інша будівля, про ту, про яку ще мова йшла в 2017 році. Да. До речі, наші телеглядачі будуть мати можливість сьогодні зранку пан Максим у мережі Фейсбук, який йшов поряд біля цієї будівлі, до мережі інтернет скинув світлини, і наші телеглядачі можуть подивитися, в якому жахливому стані. Ну, його не ця будівля так обурила, а те, що там безхатченки вискакують з цих вікон з якимись такою неадекватною поведінкою і лякають перехожих. І, до речі, також керівниця Забобуріна, одного із ОСББ, який поряд, Тетяна Забобуріна, вона написала вже листа до Інгульського відділу поліції, наші телеглядачі зможуть побачити фото цього листа, про те, що треба, аби поліція вмішалася, тому що поведінка цих людей заважає поряд і дитячий садочок, і звичайні мешканці вечором повертаються додому, і це трішки страшно. Тобто
ця будівля не є придатною і її не розглядають. Чи врятує будівля, на вашу думку, пані Яніно, яка на Садова і Ріг Спаської? Я живу рядом, возле бывшей 38-й школы на Адмиральской, и я хожу каждый день вот по этой улице. И вы знаете, у меня большие сомнения. Я не захожу туда во двор, потому что туда просто страшно зайти. Но я вижу, как туда заходят люди так, без определенного места жительства. Там и наркоманы. Ну, в общем, я... Аналогичная ситуация? Ну, естественно. Абсолютно. Но там еще частный сектор вокруг, понимаете? Если на строителей можно что-то видеть, вот, на Богоявленском, то здесь вообще не видно, что происходит внутри. Вот, и я иду и удивляюсь, как там до сих пор пожара не было. Вот, поэтому в каком состоянии сейчас находится... Потому что на Богоявленском уже пожара была. Да, да, там был пожар. Вот, поэтому место хорошее, безусловно, место хорошее. Но я думаю, что его нужно сначала все это развалить и начинать с нуля. Вот с нуля это, наверное, очень много денег будет, но тем не менее, этот вопрос нужно решать. И не сегодня, пусть это он не решается сегодня, но дело в том, что у нас людей с инвалидностью, осіб з інвалідністю, збільшується. І ті діти, які зараз ще маленькі, підлітки. Так, вони ж виростають. І час іде. Що, да, що буде там через рік, 2-3-5 років. Тому я вважаю, що ця можна проблема... Можна зволікати часом. Ця проблема повинна вирішуватись зараз. І треба починати з положень, треба розуміти, що ми хочемо зробити в цьому центрі. І ви назвали свою програму «Ілюзія чи реальність». Чому ця ілюзія в Миколаєві? Чому цієї ілюзії нема в інших містах України? Я знайшла... Львів і Одеса. Одеса та чому тільки Львів і Одеса? Я знайшла в інтернеті... Це тому, що ми отримували коментарі, коли спілкувалися в попередніх програмах. Розумію. Є такий довідник центрів професійної реабілітації... Пробачте, професійної реабілітації інвалідів системи органів праці та соціального захисту населення. Я знайшла в цьому довіднику перелік центрів, які існують в Україні. Та їх, та це досить багато. Це. Чому ми десь позаду тягнемося? Так. Запитання. Можна запитання поставити до новопризначеного, ну вже не новопризначений, директор Євген Воробйов, це саме директор Миколаївського міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Нагадаю, він з нами був у студії 18 серпня, говорив про перспективи. Минув місяць, зараз у пана Євгена зовсім інші коментарі. Що зроблено і чому щось не так, я пропоную послухати, що він нам сказав до ефіру. Ми провели перемовини з центрами зайнятості, ми вели перемовини із спортивним клубом «Зоря» щодо надання приміщень. Знаходили реальні кадри, реальних людей, які готові залучитися до цієї роботи. Але, як ви розумієте, без коштів ніяких питань не вирішується, а також нема постійного приміщення. Пам'ятаєте, що нам запропонували Богоявленський 10Б. Питання стояло в тому, як його взяти на баланс. Треба певна процедура. Розуміємо, що ми беремо об'єкт, який щось має якусь вартість, і тоді ми повинні забезпечити охороною цей об'єкт. Але з самого початку департамент, коли взяв собі на баланс об'єкт, він не забезпечив охороною, що потрібно було зробити. Це той об'єкт, який належить громаді, місту. І таким чином ми всі зазнали шкоди, яка була нанесена бездіяльністю посадовців, що привело до пожежі на цьому об'єкті, до розкрадання цього об'єкту. Там зараз живуть бомжі. Місцеві жителі написали заяву знову до поліції. Що стоїть питання, чому Воробйов, як директор центру, не взяв собі на баланс, там нема що брати. Тобто, якщо б зробили оцінку, я вже розумів би, якщо воно вже не придатне, можна було б брати на баланс, але розуміти, з чого будувати нове приміщення. Що стосується фінансування, все, що ми отримали, це мені мінімальну оплату, зарплату, начисляють з вересня місяця, ці печатки, документи. Але це саме по собі розуміючи, що це повинен робити я. Ще й було таке питання, коли було на цьому об'єкті Богоявленський 10Б забити вікна.
стояло питання, можу чи я достати якийсь цемент чи якусь робочу силу. Ну це вже занадто, ви знаєте. Це вже просто з хворої голови на здорову перекласти. Я реабілітолог, я організатор. Я не буду будувати чи закривати проблеми посадовців. Отак прокоментував роботу директор Євген Воробйов саме цього центру. Що може з його боку, він сказав, зроблено? Є питання, що посадовці, які повинні займатися окремо своїми справами, тобто будівельники будувати, реабілітологи? Безусловно, безусловно. Кожен має займатися своїм ділом. Но для початку потрібно все-таки зрозуміти, нужен ли, хотим ли ми його построїти. Вот это самое главное. Нужен ли этот центр Николаеву? Я не просто... Вот, да, он нужен. Речь не об этом идет. Речь идет о том, что каждый, я повторюсь, должен выполнять свои функциональные обязанности. Если мы говорим, что речь идет о строительстве, значит, это строители. То есть разговаривать там, с ЖКХ или там еще... Я не знаю. Конкретно с теми, кто занимается. Именно с теми, кто эту работу выполняет. Вот я, допустим, понимаю, что может сделать общественное, вот то, что мы делаем, наша общественная организация. И я возвращаюсь о том, что у нас есть положение. Вернее, мы создаем положение нового центра. Опять-таки, спасибо тем связям, которые у нас мы наработали в течение вот года. Есть положение коммунальной установы, областный центр, это областные, но это не имеет значения, областные, мирские, какая разница. Комплексная реабилитация осіб з інвалідністю. Запорізька обласна рада, нова редакция. Коллеги выслали, слушайте, ну все понятно. Все прописано, понятно, по все буквах. Прописано абсолютно по буквам, что должно быть в этом центре, кто создает, кто создал этот центр, там функциональные Якщо обязанности. Взяти за зразок якийсь такий, безусловно, так. Кроме этого, в этом центре сразу описывается, какие перелик, вот здесь идет перелик реабилитационных послуг, які надаются в центре, перелик профессий, специальностей, за якими здійснюється професійна реабілітація інвалідів у центрі та їх терміни, перелік навчальних і виробничих майстер і так далі. Абсолютно все є. Тільки починати робити. Надо тільки починати роботу. І щодо професії і професійних здібностей тих, хто має якісь певні вади, але може працювати. З нами на зв'язку є Сергій Одоєв, це співавтор експериментального проєкту соціального підприємства для людей з інвалідністю. Пан Сергій з нами був нещодавно в ефірі, якщо не помиляюся, це був липень місяць. Але сталося так, що уже пан Сергій не витримав, будемо казати відверто, і він звернувся з листом проханням до міського голови Олександра Сінкевича. Телеглядачі можуть зараз побачити світлину цього звернення. Пане Сергію, доброго вечора, ви нас чуєте? Добрий вечір. Пане Сергію, прокоментуйте, будь ласка, що саме написали у листі звернення і чому, що вас спонукало звернутися до міського голови? С самого начала, в декабре месяце, с самого начала, с первой встречи в департаменте труда и соцзащиты, нас, людей, которые честно хотели сделать этот центр, обманули. Обманули цинично, обманули просто, ну, я не мог подумать, что взрослые люди, облеченные городской властью, могут вот так поступить с нами, с людьми, которым вот этот центр остро необходим, просто остро необходим. Вы же знаете, какое количество людей у нас находится на инвалидности. На сегодня это около 10% населения у нас инвалиды. Более 32 тысяч. Но когда первая была наша встреча, то директор департамента нам рассказывал, что вот есть такой центр, вот надо его наполнить содержанием, нужно концепцию этого центра, нужно проект. Да, мы проекты. Це чули сьогодні в програмі. Ми прослухали це в програмі. Але що, на вашу думку, не виконано? Що не відбулося? Ви очікували, чого немає? Немає не тільки будівлі. Нічого не було нічого. Виповнено, нічого. По итогу, оказалось, що нету. Нету юридического адреса. Вообще этого центра не существовало, понимаете? Он появился как юридическое лицо уже в августе месяце, когда этим занялся директор. Потому что даже директора Евгения Александровича назначали на пустое место.
Не было тогда ничего, не было такого юридического лица, как центр не было. И, естественно, не было и места рассушивания, то есть то, что там предлагалось на баланс принять, это самое, это развалины, тем более, что на одном из рабочих заседаний последних, по-моему, в конце июля месяца, да, в июле месяце, было четко сказано, что эта площадка будет снесена бульдозерами, и там будет, что это уже УКС будет заниматься постройкой там офисного помещения. Это было сказано прилюдно, я это все, ну, это в заседании. Ми це вже почули, да. Так, уже від цієї будівлі відмовляються. Ви також прописали, що до 1 200 000 гривень, я поцікавилася у пана Сергія Василенка, він сказав, що таких грошей не поступало на рахунок у зв'язку із боротьбою коронавірусної інфекції, так, пандемією. Ні, це було не так. Це було не так. Значить, це було одне із робочих засідань, от, присутствовал Василенко, присутствовал зам, ну, там многие, и присутствовали мы, это, в диалог и так далее. Там было несколько человек. И Василенко, не мы подняли вопрос о финансировании, а Василенко сказал, что нам удалось, это я почти дословно цитирую, нам удалось изыскать деньги, которые не были освоены атошниками, и этот 1 200 000 мы направим на то, чтобы допомогти организовать охрану. Да. Пане Сергію, я зрозуміла суть. Так, я зрозуміла. Так, я зрозуміла суть, просто у нас залишилася одна хвилина до кінця ефіру, далі не можемо говорити. Ми зрозуміли, 1 200 000 так і не поступив на рахунок, це сказав мені особисто Сергій Василенко. Що буде далі, всі очікують за його словами, тільки після того, що як відбудуться вибори. Буде штат, буде прийнятий новий бюджет на 2021 рік, і це питання зрушиться з місця, принаймні про те, що ми проговорили в програмі, є наразі. Що буде, будемо зустрічатися, я так розумію, вже в листопаді місяці, і про це поговоримо далі. Ми дуже дякуємо вам, пані Яніно, за участь у нашій програмі. Ведуча Галина Самойленко та Наталія Квашенко. Прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Дякую. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».